Моє вітання в студії Олександра Литинська. В минулі часи помічали, якщо в жовтні ворони вмостилися на нижніх гілках дерев, буде негода і вітер. А про погоду найближчої доби неділі 15 жовтня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західній частині прогнозується хмарність із проясненнями. На більшій частині території пройдуть дощі з невеликою та помірною інтенсивністю. Температурні показники вночі 9-11 градусів, денний максимум біля 17. На півночі очікується в темну пору доби 6-9, найвища денна температура 12-15 тепла. Синоптики заобачають суцільну хмарність та нерясні опади. На території східних регіонів погода теж обіцяє бути похмурою й дощовитою. Температура повітря упродовж доби коливатиметься в діапазоні від 6 до 11 вище нуля. На півдні температурні показники становитимуть протягом ночі 8-9, у денну пору 16-19 тепла. Слід чекати мінливо-хмарного неба та безсуттєвих опадів. У Криму також мінливо-хмарна метеокартина і суттєвих опадів за прогнозами не буде. Ртутні стовпчики цієї ночі покажуть 9-10, денний максимум 15-17 вище нуля. У центрі країни термометри фіксуватимуть у нічний час 7-9 тепла. Найвища денна температура 13-16 градусів. Суцільна хмарність позначиться тут нерясними й помірними дощами. Першим власником Деміївської парової фабрики шоколаду і конфект був місцевий купець Валентин Єфімов, який розпочинав свою справу з кустарного виробництва солодощів. 1887 року підприємець започаткував акціонерне товариство, але з'ясувалося, що він нікудишній господар. Тому акціонери переобрали голову товариства. Ним став швейцарець Альберт Вюрблер, який вивів виробництво на новий щабель. Підприємство виготовляло тонни солодощів на рік і озолотило своїх акціонерів. У радянський період фабрику націоналізували і перейменували на честь Карла Маркса. Знаменитий київський торт, як відомо, придумали і вперше виготовили саме на цьому підприємстві понад 60 років тому. А далі про погоду. Тож сильна хмарність утримається над Київщиною та столицею. За прогнозами пройдуть нетривалі опади, а от температурні показники становитимуть протягом нічних годин. Плюс 8-10, у денну пору близько плюс 15. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!